Почнемо з того, що вважаю, що даний бюджет повинен бути бюджетом зростання економіки. І 3% зросту ВВП – це також позитивний сигнал і результат роботи попереднього уряду, який 2,5 роки впроваджував реформи, які 23 роки ніхто не робив. І кредит, який був наданий МВФ, і кредитні гарантії, які вчора були надані урядом США, також підтверджують, що стабілізація української економіки відбулася, незважаючи на крики і на зойки, що все пропало і що буде у нас дефолт. Цього не сталося. Але тепер треба передбачити в бюджеті і видатки на необхідні статті видатків. Перше, це позиція Народного фронту стосовно підтримки видатків в бюджеті на рівні не менше 5% на підвищення обороноздатності та національної безпеки нашої країни. Там це враховано. Це 129 мільярдів гривень. Друга позиція – це підтримана ініціатива міністра освіти і науки стосовно підняття зарплатні вчителям на 30%. Це також враховано. Третє – це продовження ремонту доріг по всій Україні і виділення 14 мільярдів гривень на цю галузь. Є ініціатива Народного фронту щодо продовження експерименту щодо розподілу 50% від виконання бюджетів митниць, щоб ці гроші лишалися в областях і йшли на ремонт доріг. Далі. Ми повинні підтримати і виплату стипендій нашим учням і врешті-решт запровадити експеримент щодо розподілу стипендій на соціальні і на академічні, з чим стимулювати наших дітей для того, щоб вони вчилися краще. Позиція Народного фронту – те, щоб ви передбачили в цьому бюджеті збільшення фінансування будівництва європейського валу, тому що вперше було розпочато роботу по демаркації кордону з Росією, з країною-агресором. Ми повинні захищатися і будувати оборонні споруди.